Український раз! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ми зібралися тут, у Мукачево, через те, що влада, яка прийшла на хвилі Майдану, геть не розуміє, для чого народ скинув бандитську владу Януковича. Бо на сьогоднішній день ми бачимо, що політика уряду Яценюка мало чим відрізняється від політики його попередника Азірова. Ми прекрасно розуміємо, що вже минуло достатньо часу для того, щоб почати наводити лад в державі і для того, щоб народ почав відчувати, що щось робиться для нього. А зараз ми бачимо, що прикриваючися нібито війною, яку навіть бояться оголосити агресорові Російської Федерації, нас просто намагаються поставити на коліна.